Цієї ночі російські окупанти атакували місто Дніпро ракетами різних типів та ударними дронами «Шахет». Силами та засобами протиповітряної оборони було знищено 4 крилаті ракети Х-101, Х-555 та 20 «Шахедів». За минулу добу українські воїни знищили 720 російських загарбників. Відчутних втрат наші захисники завдали і техніці ворога. Оборонці України знищили, зокрема, один літак, 20 артилерійських систем, 2 ворожих танки, 9 бойових броньованих машин, 8 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на ранок 22 травня такі. Українські воїни ліквідували 203 880 окупантів. Російська армія втратила 3785 танків і 7407 бойових броньованих машин. Знищено 3278 артилерійських систем загарбників та 565 одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 327 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 309 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6129 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2830 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1011 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 427 одиниць. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся до лав Збройних сил України.